Внесено зміни до порядку надання статусу учасника бойових дій. Відтепер статус УБД можуть отримати особи, які обороняють Україну, захищають населення та інтереси держави у зв'язку з військовою агресією РФ проти України. Детальніше про те, як отримати статус учасника бойових дій, розповіла Наталя Заболотна, перший заступник начальника обласної військової адміністрації. Маємо розуміти, що змінився не так перелік осіб, як саме поняття зони бойових дій. Якщо раніше ми мали АТО, пізніше ООС, то зараз це ще й заходи, необхідні для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Тому, окрім військовослужбовців, статус можуть отримати і добровольці Сил територіальної оборони. Тому минулої п'ятниці урядом внесено зміни до постанови Кабінету міністрів, яка діяла ще з 2014 року і визначала, власне, алгоритм одержання статусу учасника бойових дій особам, які брали участь у таких заходах, і, власне, регламентує новий зразок довідки про безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони України, що, власне, є ключовим документом для встановлення статусу учасника бойових дій. Особи мають право на одержання учасника бойових дій, якщо вони брали участь особисто або у складі військової частини, органу чи підрозділу, установи та закладу бойових службових завдань, проведення розвідувальних заходів, зокрема, які отримали поранення, контузії чи каліцтва. Хочу зазначити, що станом на сьогодні на Вінниччині статус учасника бойових дій мають 17 тисяч 763 вінничанина, переважна більшість з них, маємо розуміти, що це ті, хто захищали Україну в АТО ООС. Для одержання статусу хочу нагадати ще раз, що необхідно довідку про безпосередню участь. Для її отримання військовослужбовцю необхідно звернутися особисто із рапортом на ім'я свого безпосереднього командира. Після видачі такої довідки потрібно звернутися із рапортом стосовно передачі пакету документів до відповідної міжвідомчої комісії, яка і встановлює відповідний статус та, власне, видає посвідчення. До зазначених документів особа може на свій розсуд додати додаткові документи, чи які можуть містити докази, чи пояснювати додаткові факти щодо виконання ним особисто чи у складі військової частини бойового службового завдання. Власне, посвідчення учасника бойових дій, цей статус дає право на низку пільг. Зокрема, це встановлення 75% знижки на оплату житлово-комунальних послуг, це щорічна виплата до 5 травня, це санаторно-курортні послуги, це безкоштовний проїзд, це одержання соціальної, психологічної, професійної реабілітації та адаптації. Власне, це весь той перелік, який регламентується статтею 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.